Сьогодні урядовці зустрічалися з представниками українського бізнесу. Дискусія непроста, є серйозні питання, є дійсно складнощі. Я ознайомився з деталями, попросив зробити необхідні напрацювання, щоб всі складнощі між урядовцями, бізнесом, правоохоронцями були зняті. У кожного може бути свій погляд, так. Але у час війни ми всі маємо бути об'єднані одним завданням. Міцністю України, силою нашого суспільства, нашої економіки. Усі напрацювання будуть представлені на РНБО.